Добрый вечер, уважаемые одесситы, вы смотрите 7-й канал, меня зовут Максим Малынов, и в этой студии сегодня будем обсуждать одну из важнейших тем для развития Одессы. Тема без преувеличения важная, поскольку влияет на экономическое состояние всего Одесского региона, это тема Одесской таможни. И кто еще, кроме как ее глава, знает об Одесской таможне все? Представляю вам сегодняшнюю гостью, это Юлия Марушевская. Глава Одесской таможни. Добрый вечер. Итак, Юлия, вы знаете, вот я бы хотел начать наш с вами разговор с парадокса. Дело в том, что когда готовился к эфиру, про вас в Ютубе огромное количество информации. За последние 5 месяцев вы дали десятки, может быть, даже и сотни интервью. Наверное, нет такого интернет-издания в Одесском регионе, которое бы про вас не писало. Но при этом сегодня, когда я готовился к эфиру, я пообщался с людьми, которые имеют непосредственное отношение к таможне. Это люди, которые закупают продукцию какую-то. Был специально сегодня на 7-м километре. И вы знаете, вот парадоксально, но многие из них ни разу даже вас не видели. Многие из них ни разу даже не слышали ни одного вашего интервью, ни одного вашего призыва. Вот как вы думаете, с чем это связано? Их это касается непосредственно, но при этом вот они как-то все равно говорят, мы не верим, мы знаем, что возникли теперь проблемы, по-старому нельзя, по-новому не умеем, но вот как-то вот какая-то косность в обществе. Как вы считаете, с чем связано? Мені здається, що це загальний такий настрій суспільства. І все ж таки, якусь найелементарнішу річ, та, якщо ти працюєш в цій сфері, і там зайти на сайт або зайти на сторінку і подивитись, що відбувається. Тобто, якщо я бізнесмен, який працюю з митними питаннями, то я обов'язково цікавилася б питаннями митного оформлення. Якщо люди ще цим не цікавляться, напевно, це така внутрішня інертність. Але, ну, я сподіваюся, що це не стане перешкодою до того, щоб в той момент, коли ми відкриємось вже в Одесі, в оновленому вигляді, щоб ці люди прийшли і на власні очі побачили. Тому що, ну, для цього це і робиться. Та? Ми можемо зараз давати нові якісь накази, нові доручення, тобто змінювати процедури внутрішньо, але доки про це не почують люди, ось так, як ви кажете, рядові, на базарах, всі, хто працюють, доки це не дійде до них, доти це не стане дійсністю. Тому що і досі мені розказують, що мені мій брокер сказав, що треба заплатити $300. Ані вірять брокеру, ані вам. Так, і коли я кажу, що ні, не треба, піди, зроби це через митницю. Якщо ти не зможеш це зробити через митницю, ось то є адреса, звернись на сайт звернень. Зараз ми створюємо гарячу лінію, подзвони, якщо ти не можеш, якщо там десь є на нижній ланці проблема. Але важливо, щоб люди почали довіряти яким офіційним джерелам інформації більше, ніж пліткам, і більше, ніж своїм брокерам, які дуже часто вводять в оману щодо того, що там треба комусь щось платити. Нічого нікому платити не треба. Ви знаєте, для того, щоб ще раз, в очередний раз, напомнити одесситам, хто ви, чим ви займаєтесь, і які у вас вже є досягнення, ми зібрали таке небольшое досьє і пропонуємо вам зараз його посмотрети. Она молодая и хрупкая девушка. В октябре прошлого года приняла предложение возглавить Одесскую таможню. Несмотря на настрой некоторых скептиков, Юлія Марушевська преуспевает в своей работе. Те, що ми робимо, та, ось ці реформи, це найкраще протистояння війні, яке може бути. Тобто, замість того, щоб закуповувати зброю, ми можемо створювати нормальні послуги для населення. І тоді вже це населення стане нашим основним, там ці люди будуть нашою основною підтримкою. На реформування Одеської таможні вона взяла полгода. Этот срок ще не пройшов, але вже є значительні результати. Роботу Марушевської відмічає глава області. Ми відмовилися від площадок, ви відмовилися від сірої контрабандної зони. И вы растормаживаете все грузы по инвойсам из 30 стран, включая там Евросоюз, Соединенные Штаты, Япония, Канада, Новая Зеландия, Южная Корея и так далее. И когда мы это делали, все говорили, что вы с ума сошли, вы завалите план. Реально люди платят меньше, потому что это по инвойсу, но пошло перевыполнение, потому что мы обелили таможенные потоки. Это еще раз показывает, что то, что мы предложили как проект, как план, несмотря на все препятствия, работает, потому что там, где не крадут деньги, таможня дает результат. Эта фраза «таможня дает результат» стала ключевой в работе ведомства. Деньги, заработанные за короткий срок, пойдут на строительство необходимой дороги Одесса-Рени. Я хотел бы пройти, сколько у нас с таможней перевыполнения плана.
В этом месяце все идет на дорогу, половина на дорогу Одесса-Рени. Сколько у нас денег? 123,8 миллиона на дорогу идет, согласно постановлению 16 сентября 2015 года, 726 идет 50% от этой суммы. И первый транш ожидается согласно постановлению 10 числа, и второй транш от этой суммы 20 числа февраля месяца. Значит, это означает, что начались первые перевыполнения плана из таможни. Работа на Одесской таможне началась с формирования команды некоррумпированных сотрудников. Честные и идейные нужны. А чтобы не было и мысли брать взятки, новый руководитель придумала новый ход – поощрение таможенников бонусами. Расчеты за услуги, предоставленные в новом терминале, остаются в местном бюджете, а дальше идут на доплату. Мы сделали такой эксперимент, когда люди будут мотивированы качественно работать. Одесские таможенники постоянно учатся, повышают квалификацию, перенимают опыт иностранных коллег и реализуют его в работе. Сама же глава таможни проводит десятки бизнес-встреч в день с главами районных администраций, с представителями бизнеса и иностранными инвесторами. Я щодня провожу встречи с иноземными партнерами, найрізноманітнішими. Приезжают иногда представники из Вашингтона и говорят: ну вы знаете, мы уже 25 лет вкладаємо в Україну дуже багато грошей. От на різні всілякі речі. От чому ми маємо повірити, от що зараз те, що ми вкладемо, що воно не піде, як завжди, в пісок. О результатах работы сообщает на официальной страничке в Фейсбуке. Еще одно достижение – открытое таможенное пространство, при котором упростилась система оформления грузов. В ближайших планах – создание современных пунктов пропусков. Уже отправлен первый поезд по шелковому пути. Це потяг, який піде з України до Китаю в обхід Росії і фактично, що дасть нам можливість бути більш незалежними і ще додасть нам сили щодо наших транзитних можливостей як держави. Звісно, тут роль митниці визначальна, тому що від нас залежить, щоб товар не затримувався, щоб будь-що, що приходить до нас, воно проходило швидко, і справді Україна була транзитною державою, і ми цей потенціал використовували. Ще одне революційне рішення – набор нових сотрудників. Іщуть 132 чоловіка, які стремляться працювати в відкритому таможенному пространстві. В новій зоні таможенного оформлення на Морвокзалі. Всього кілька місяців роботи, її більше не називають просто красивою і молодою. Вона – реформатор зі здоровими амбіціями, планами на майбутнє і знанням, як їх реалізувати. Тетяна Мілімка, 7 канал. Ну что ж, вот такое небольшое резюме, а теперь давайте поэтапно. У меня здесь есть небольшой список вопросов, которые не я готовил, которые люди, с которыми я общался, просили у вас узнать. Итак, вопрос звучит буквально следующим образом. Вот прямо так вот его я вам зачитываю, это цитата. Как вы собираетесь уговорить гостей из эпохи Януковича убрать ноги со стола? Иными словами, человек получал за счет различных коррупционных схем, предположим, $5000. Сейчас с вашим приходом он получает 3000 гривен. Разумеется, все вот эти вот люди, которые были задействованы в этих длинных цепочках коррупционных различных схем, они вас не любят. Во-первых, вопрос заключается в том, нажили ли вы себе врагов и чувствуете ли вы это сейчас. А во-вторых, были ли к вам, может быть, какие-то угрозы, возможно, какие-то вот, что вы все равно временно здесь и все равно все вернется и наладится, по их мнению. Это, соответственно, такой постоянный тренд. Розмови про те, що ви тут тимчасово, а нам здесь оставаться. Звісно, що це ведеться. Але, знаєте, я на цьому взагалі не хочу зосереджувати увагу, тому що це не те, про що треба думати. Гарне питання, чи заберуть Януковичі ноги зі столу. Я думаю, що доки ми ці ноги не виштовхаємо з нашого столу, то вони їх і не заберуть. І це відповідальність кожного з тих, хто працює на митниці, і так само імпортерів, експортерів і бізнесу. Так, зараз ці люди не заробляють ті гроші, які там шаленими потоками лились в кращі часи. Але така зараз ситуація в країні, що всі хочуть втриматись там ще щось, якось себе... В мене так само погано буває поводяться колеги себе, але я впевнена, що тільки рішенням вольовим можна від цього позбавитись. Тобто у мене така ситуація була, що людина просто прийшла і сказала, що не хоче працювати, не може працювати без хабарів і краще звільниться. Це ваш сотрудник так сказав? Так. І мені здається, що це
ідеальна лінія поведінки для тих людей, які звикли жити на 5 тисяч доларів, а тепер їм доводиться жити на 3 тисячі гривень. Нехай матимуть відвагу бути чесними. Это был один такой сотрудник? Так. В одном из своих первых интервью вы говорили о том, что будете принимать кадровые решения по поводу тех сотрудников, которые не смогут работать по новым стандартам, mm-hmm. которые вы вводите. За 5 месяцев вашей работы такие кадровые решения были? Ведь сотрудники, которые работали по старым стандартам, практически, ну, так, предположим, было большинство. Mm-hmm. Который отказался, был один. Yeah. А остальные что? Зараз є близько 40 людей, яких було звільнено, або які перейшли на інші митниці, або там пішли за власним бажанням. Багато хто йде на зустріч, і є класні реально люди на митниці, які хочуть щось змінити, долучаються і своїми діями, думками, ідеями. Вони не кажуть, чому це не можна зробити, і як в жодному разі там, те, що ми пропонуємо, не може бути зроблено. А беруть і пропонують варіанти, що можуть зробити, як вони можуть включитись в роботу. І є з нами в одному човні. Є такі, які просто саботують, і, звісно, що з такими працювати дуже не хочеться. Тому таки ми пропонуємо звільнити митниці, або просто, оскільки законодавство у нас не дуже сприяє тому, щоб була можливість вільно звільняти і набирати людей, часто ці люди просто переводяться на інші митниці. В другі регіони? Так, так, так. Скажите мне, вот мы много раз от вас слышали о том, что одна из ключевых задач вот на вашей должности, вы перед собой видите ускорение всех процессов, их либерализация. Да. Так вот вопрос, ускорение и либерализация не будут ли способствовать контрабанде? То, что мы сейчас будем тратить на досмотр всего 15 минут, не пропустим ли мы чего-нибудь важного в Украину? Ну, як досвідчений митник, та, я можу вам сказати, що найкраще ти бачиш порушення митних правил, та, процесу митного оформлення, тоді, коли ти дивишся документи аналітично, та, як це робиться в усьому світі. Не кількість доглядів визначає ефективність роботи митниці. Не те, що там розпакували, запакували. І все просіяли через сіто, да, досконально. Ну, да, або як розказують там швейцарський посол. Відкрили годинник, який швейцарські з упаковки дістали, замацяли, поклали назад. Ну, тобто, таким чином це ну, то не працює. Було на самом деле, да? Це реальна історія, буквально там тижневої давнини. Та? Ну, це не на одеській митниці трапилось, але от, ну, жаліться. Існують такі ситуації. Нефізичний догляд зупиняє контрабанду, зупиняє сильна аналітична група. І це, власне, те, що ми робимо вже зараз розпочали, і те, що буде працювати в відкритому митному просторі. Так званий бек-офіс – це група аналітиків, які користуються існуючою системою ризиків, плюс створюють нові профілі ризиків, плюс використовують міжнародний досвід, загальноукраїнський досвід і ще й регіональний досвід. Тобто, розумієте, досвідчений митник, він може подивитись по документам, по маршруту, навіть того ж самого вантажу і по тому, хто де видавав там ті всі документи, і може навіть зрозуміти, якого типу порушення там буде, і що там буде за контрабанда, як вона буде виглядати. Тобто, там є такі люди, які сидять, дивляться на декларацію, кажуть, так, ось тут вони пишуть, що везуть, що там було, якийсь посуд, а насправді вони везуть побутову техніку, тому що, ну, і пояснює мені, як це робиться. Тобто, аналітично всі ці речі можна елементарно відслідкувати. І насправді, були часи, коли тут все сканували, все доглядали, для того, щоб наче нічого не пропустити. Але в усьому світі і ефективно це робити аналітикою. І для цього, до речі, ми налагоджуємо активну міжнародну співпрацю. Для цього ми будемо встановлювати нове програмне забезпечення від Організації Об'єднаних Націй, щоб не було навіть можливості змухлювати. Мы сейчас стали свидетелями очень, на мой взгляд, достаточно mm-hmm. эффективной реформы украинской полиции. Ну, милиция стала mm-hmm. полицией. И очень многие шаги, действенные шаги, были сделаны благодаря тому, что был международный опыт привлечен. Mm-hmm. То есть вы тоже планируете привлекать экспертов различных иностранных таможен, которые смогут в Украине обучать ваших сотрудников? Это правда? Так. Звісно, що з нами працює прекрасна грузинська команда, яка має один з таких найпередовіших досвідів в світі. Я ось буквально нещодавно відвідувала Отаву, де мені місцеві бізнесмени, коли ми домовлялись про те, щоб вони ну, починали торгівлю через Одеську область, вони казали, що пробували грузинську митницю, і що вона справила в них фантастичне враження, найкраще, ніж в Канаді. Ну, але ще крім того, ми включаємо досвід ось молдавської сторони щодо імплементації нового програмного забезпечення. У нас налагоджена комунікація. Приїдуть американські експерти,
які тренуватимуть тих нових людей, яких ми набираємо з BCP, це відділ, який саме займається охороною кордону. І вони навчатимуть і як створювати ось ці профілі ризику, і по оцінці товару. І крім того, ще буде такий блок навчання по оцінці поведінки. Тому що, оскільки буде більше контакту між людиною і митником, між бізнесменом та і митником, можна буде за поведінкою так само оцінювати ризики. Коли людина проходить кордон, та, або там щось там оформлює. Це видно по лицю, як він себе веде, чоловік, який нарушить потенціал. Так, так, так. І от цього всього так само будуть навчати ті експерти, які працюють в Штатах саме за такими стандартами. А вот раз уж мы заговорили с вами о том, что человек, который потенциально нарушает, вот что-то это меняет его поведение, вот у меня к вам такой вопрос. Социальная психология говорит нам о том, что, ну, вот так случилось, что большинство из нас, homo sapiens, человек, попадающий в определенные условия, меняется в этих условиях. Испытание властью, как вы проходите? Вы не анализировали себя вот полугодичной давности и сегодня? Вы сейчас возглавляете огромную структуру, у вас сегодня много власти, это в прямом смысле. Вы сейчас другая, чем были полгода назад? Однозначно, всі ми змінювалися. Та? Так кажуть, вас поміняла власть? Всі кажуть, що люди – це ріка, людина – це ріка, та? Людина – це не камінь. Ти течеш, і кожен день тебе міняє, кожен контакт, там, все, що ти бачиш, міняє тебе. В моєму випадку я відчуваю, що я стала жорсткішою, хотіла б я цього чи ні. І, в принципі, більше речей стала планувати наперед, доводиться багато стратегічних якихось речей продумувати, та? Тобто, яка ситуація буде за 2 місяці, за 3 місяці. Крім того, що ми тут робимо там, звичайний проєктний менеджмент, досвід такого там, в мене вже був, та? Ми ще й мусимо враховувати існуючу політичну ситуацію і все, що ми робимо, робити в контексті ось цих глобальних перетворень в Україні. Тому, хочеш, не хочеш, мусиш здобувати нові навички. Мы вышли сегодня на улицы города и спросили жителей нашего города, как они оценивают те реформы, которые вы проводите. Давайте, я предлагаю посмотреть, что они нам ответили. Реформы всегда важны. Пусть упрощают и меняют. Если они приведут к каким-то хорошим результатам на здоровье. Ну, я думаю, нужны тем, кто это занимается. Конечно, конечно, нужны, да, нужны. Но потому что людям будет легче жить, конечно, меньше будет... Чем меньше дорожка к цели, тем легче туда дойти. Она пытается. Должен соблюдаться баланс контроля и взаимодействия. Реформы в нашей стране очень нужны, особенно в нашем городе. Они важны для нашей страны, для нашего города. Без реформы никуда не сможем пойти дальше. Конечно, важны, всегда важны. Для любой структуры, для любой организации, для городской это важно. Почему важны? Ну, разве можно так жить? То, что у нас происходит не только в городе, в стране взагалі. Так что... Я за любые реформы, если они идут во благо людям. Нет, улучшение это всегда хорошо, но смотря по какому направлению они идут. Если не принесут какой-то полезный результат, почему нет? Важны, очень важны, надо обязательно. Любые реформы нужны для любого города. И если это будет поставлено на ведение бизнеса обычными людьми, без каких-то коррупционных моментов, это, конечно, будет прекрасно. И все, что связано с таможней, это тоже важно, потому что при нынешнем курсе слишком дорого жить. Человек новый, хотя бы, может быть, ему удастся хотя бы расшевелить эту всю систему. И это уже будет позитивно. Общение с таможкой – это довольно-таки хорошо. Почему? Ну, тут же чисто это финансовый вопрос уже идет. Это выгоднее, это дешевле, это хорошо. Итак, люди ожидают от вас того, чтобы вам удастся расшевелить систему. Мне кажется, что вы уже много в этом направлении сделали. Один из важнейших шагов, который вы предпринимаете прямо сейчас, это открытие нового центра, который будет у нас на Морвокзале. Я знаю, что вам необходимы сотрудники, команда. Давайте об этом более подробно. Так, це правда. Ми шукаємо 130 нових людей. Ми шукаємо і інспекторів, і керівний склад. Всю детальну інформацію можна прочитати на сайті Державної фіскальної служби України. В мене на Фейсбуці, на сторінці відкритого митного простору. Власне, по позиціям, тому що там десь більше 5 позицій різних інспекторів, які нам потрібні, керівного складу, керівника відділу митного оформлення, заступник керівника посту, тобто різні люди з різним досвідом нам просто необхідні зараз. І що важливо, лишилось буквально 10 днів, щоб подати своє резюме, щоб встигнути його надіслати нам.
І я дуже хочу заохотити тих, хто зацікавився і хоче разом з нами створювати щось нове, створювати нову митницю, приєднатись і надіслати таке своє резюме. Ну, я очень надеюсь, что люди услышат ваш призыв, поскольку когда был объявлен призыв набор на патрульную полицию, опять же, те, кто его проводили, были удивлены, насколько одесситы с большим рвением к этому отнеслись. Но один из немаловажных вопросов – сколько они будут получать? Ситуація така, що ми починаємо з того, що маємо в існуючій системі. І ці зарплати там доволі низькі, там до 2000 гривень. Стартова зарплата рядового інспектора, це я не кажу про керівний склад, там будуть інші зарплати. Рядовий інспектор в нас заробляє ось таку ставку, тому що ми не, оскільки нам не буде ще вислуги років всього всієї тої бюрократичних тих вигадок, то поки що буде така. Але ми в законодавстві передбачили те, про що ви казали. Систему бонусування і створення фонду заробітної плати за рахунок того, що митниця буде надавати платні послуги. І ми розраховуємо на те, що протягом півроку з моменту початку роботи нового відкритого митного простору ми вже зможемо вийти на зарплати рядового інспектора в районі 10 тисяч гривень. Ми підрахували просто ті платні послуги, які будемо надавати, орієнтовний потік і ну, ось така буде цифра. До того часу треба буде протриматись в існуючих обставинах, але для тих, хто не живе в Одесі, ми пропонуємо так само гуртожиток. Ну, довольно неплохие перспективы, учитывая то, что многие украинцы, в принципе, уже жаждут перемены. И сейчас, уважаемые телезрители, если вы действительно жаждете перемен и готовы не просто наблюдать, как это происходит со стороны, а стать участником этих перемен, то вот у вас есть возможность в Одесской таможне. А какие требования к людям, которые вот сейчас нас слышат и готовы, возможно, присоединиться к вашей команде? Кто они должны быть? Щодо інспекторів, які будуть працювати в цьому фронт-офісі на морському вокзалі, та? Це має бути людина з бажано профільною освітою, з середнім рівнем володіння англійської мови. І головне, що здатна вчитись. Тому що ми після того, як наберемо людей, ми ще будемо їх навчати. Від 3 тижнів до 2 місяців, в залежності від того, на якій посаді буде людина, вона буде проходити навчання, власне, з тими експертами, що я вам розказувала. Тому має бути внутрішня активна життєва позиція і ну, розум, щоб всотувати нові знання. Ну и прекрасный опыт. Обучаться с международными экспертами, становиться международного уровня специалистом в своей области, это, по-моему, хорошее начало. Ну, звісно, це державна служба, стажування, це постійне навчання, тому що ми не зупиняємося, у нас є обмін досвідом з різними країнами, наші люди їздять за кордон для того, щоб дізнатися, як це працює в усьому світі. Тому ну, я впевнена, що це хороша можливість спробувати себе в цій сфері і в той же час зробити щось корисне. Давайте еще раз подведем черту, что остается всего 10 дней до 15 февраля. Есть возможность подать документы для того, чтобы стать участником команды Юлии Марушевской в Одесской таможне. Ну и для того, чтобы резюмировать все, что мы сейчас сказали, предлагаю посмотреть небольшой видеоролик. Я хочу, чтобы наша країна змінилась. Митниця стане сервісом. Я не хочу залишати країну людям минулого. Сьогодні ми будуємо своє майбутнє. Запрошую активних людей долучитися до команди відкритого митного простору. Беремо на себе відповідальність. Разом ми створюємо митницю, яка стане зручним та сучасним сервісом для бізнесу. Стань зміною. Ти сам твориш свою країну. Якщо ти відчуваєш так само, приєднуйся. Ну что ж, Юлия, спасибо огромное за ваше мнение. Спасибо, что нашли время прийти сегодня к нам. Я думаю, что ваш посыл будет услышан. Еще раз напомню нашим телезрителям, что если вас интересует предложение, которое только что было озвучено, если вы хотите, ищете работу и желаете стать участником реформ в этой стране, то вся информация есть. Давайте еще раз подведем черту, где можно найти информацию. На сайте Державної фіскальної служби України, також на сторінці відкритого митного простору у Фейсбуці і також на моїй особистій сторінці. І можна прийти прямо на Одеську митницю, можна подзвонити прямо на Одеську митницю. Вся інформація про це є в інтернеті. 130 чоловік, 10 днів залишається. Успійте. Спасибо вам, спасибо, що були з нами. Оставайтесь на нашому каналі. Це була Юлія Марушевська. Щасливо. Дякую вам дуже.